Його робоче місце – палата інтенсивної терапії. Тут постійно триває боротьба за життя хворих на COVID-19. Але зараз у анестезіолога є добра новина. Зменшення кількості випадків – це дуже добре, це супер добре. Хотілося б, щоб їх було нуль, але розслаблятися ще зарано. Коронавірус мутує, а ще попереду сезонне зростання вірусних хвороб. Але зупинити недугу може вакцинація. Якщо 70% вакцинується, то це дозволить повністю контролювати ковід. Друге питання, дуже хочеться вірити, що цей імунітет буде тривалим. Під час онлайн-спілкування головний анестезіолог розповів, що українці отримають вакцину найближчими днями. Перший 1 000 000 доз надійде від британської та американської компаній. Для початку цього має вистачити. Вакцинація – це не отак, от раз і всіх вакцинували, так? Тобто, в принципі, на вакцинацію треба також час. Для чого і розроблений цей національний план вакцинації? В Україні протягом 2 років плануються 5 етапів вакцинації. Якщо хтось пропонує за гроші зробити щеплення, ну просто тому хтось не має взяти вакцину офіційним шляхом і з правильним транспортуванням. Багато запитань надійшло і щодо лікування ковіду. У складних випадках терміново до лікарів, але іноді подолати хворобу можна майже без медикаментів. Легкий перебіг COVID-19 або середньотяжкий перебіг COVID-19 на амбулаторному етапі, 99% осіб, які захворіли, вони не потребують жодного лікування, крім адекватного харчування, достатнього вживання рідини і прийняття жарознижувальних препаратів при високій температурі, при температурі більше ніж 38,5. Ця онлайн-розмова сталася в межах проєкту фонду Ріната Ахметова «Запитай у лікаря». Спілкування з провідними медиками відбувається з листопада. Сергій Дубров бере в ньому участь вдруге. Все ще є дуже багато питань. І до перебігу, і до методів лікування, як у лікарів, так і у пересічних громадян. Тому ця ідея фонду Ріната Ахметова у створенні цього проєкту, вона просто, мені здається, блискуча. Онлайн-зустрічі з експертами щотижневі. Вони відповіли на майже 500 запитань глядачів про коронавірус. І якщо на старті проєкту найпопулярніші питання стосувалися симптоматики хвороби, то зараз людей більше цікавлять прогнози про те, скільки триватиме пандемія та тема вакцинації. Загальна аудиторія проєкту – понад 2,5 мільйони глядачів. На сторінках фонду Ріната Ахметова в соціальних мережах можна побачити повну версію ефіру з головним анестезіологом країни. Якщо говорити про ініціативи фонду Ріната Ахметова, то хочеться подякувати не лише за теоретичні ці ініціативи, там як запитаю лікаря, як телемости для лікарів, але й та допомога, реальна допомога лікувальним закладам. На більше 200 апаратів штучної вентиляції легень, до речі, в моїй лікарні також такий апарат працює. Ростислав Сисоєв, Вікторія Чистюхіна, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».